Перші три беркутівці, які фігурують у матеріалах про розстріл майданівців, скоро постануть перед судом. Генеральна прокуратура вже у липні завершить досудове розслідування щодо перших трьох бійців Беркуту, які причетні до розстрілу євромайданівців у Києві 18 20 лютого. Про це заявив генпрокурор України Віталій Ярема. За його словами, спецпризначенцям інкримінують перевищення влади та скоєння умисних вбивств. Доказів їхньої провини слідчі ГПУ назбирали аж на десятки томів. На початку липня обвинувачувані та свідки Ознайомляться з матеріалами кримінальних проваджень. А далі вже справа за судом, заявив Віталій Ярема. Саме суд присяжних має поставити остаточну крапку. Генпрокуратура вимагатиме, аби винні у масових убивствах на Майдані отримали пожиттєве ув'язнення.